Новий день, новий ранок, нові можливості. Встаючи зранку з м'якенького ліжечка, потрібно на декілька секунд задуматися про майбутній день. Сьогодні можна зробити щось нове і захоплююче, що залишиться теплим і приємним спогадом в твоєму житті. Просто задумайтесь над тим, що ти сьогодні міг би зробити трошечки інакше. Дрібниці, де що там? Але якщо зібрати всі дрібниці воєдино, то вийде щось велике і варте. Тому, друзі, кожний день робіть щось нове. Нехай це буде дегустація нової страви. Нехай це буде неочікувана поїздка в нове місто, в якому ви ще ні разу не були. Або прочитана нова стаття. Або падіння в полі посеред колосків. Це вже щось нове.